Доброго вечора, шановні телеглядачі! Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Сьогодні п'ятниця, 27 січня. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Валентина Гурова. І коротко про основне. Скільки отримуватимуть студенти миколаївських вишів після впровадження нового порядку нарахувань від Міністерства освіти і науки, досліджували наші журналісти. У Миколаєві відбулась презентація книги Андрія Зелінського. Про що йдеться в оповіді військового капелана Української греко-католицької церкви. Фрі-маркет в Миколаєві. У городян з'явилась можливість позбутись непотрібних речей, а натомість підібрати собі щось необхідне. Міномети, важка артилерія і знов гради. Бойовики продовжують накривати вогнем наші позиції. Понад 60 обстрілів та двоє загиблих українських військовослужбовців. Так минула доба в зоні проведення антитерористичної операції. Російсько-окупаційні війська, ігноруючи будь-які домовленості, більшість обстрілів ведуть саме з мінометів різних калібрів та важкої артилерії. На Маріупольському напрямку зі 152-мм артилерії, танків, БМП, гранатометів та стрілецької зброї вони обстрілювали Широкине, а 122-мм артилерії – Талаківку. З мінометів різних калібрів окупанти вели вогонь по Лебединському, Красногорівці, Талаківці та Водяному. З гранатометів та стрілецької зброї – по Новогригорівці, Гнутовому та Палополю. По Новотроїцькому вогонь вів снайпер. На Луганському напрямку російсько-окупаційні війська піддали обстрілам реактивних систем залпу вогню БМ-21 «Град» Новозванівку, випустивши у бік наших позицій 20 снарядів. Тут же бойовики застосували і 122-мм артилерію. Кримське, Новотошківське, Новозванівку, Водяне, Новоолександрівку та Попасну обстріляли 122 та 82-мм мінометів. На Донецькому напрямку, також використовуючи міномети різних калібрів, обстрілював наші позиції в районі Авдіївки, Верхньоторецького, Зайцево. З гранатометів різних систем та стрілецької зброї – Новгородське, Кам'янку та Авдіївку. Загалом за минулу добу зафіксовано 63 обстріли, двоє наших військових загинуло. Навчити людей, особливо військових, не втомитися любити. Таким меседжем була пронизана презентація двох книжок – «Соняхи» та «На ріках Вавилонських. Кілька думок про повернення» військового капелана Української греко-католицької церкви Андрія Зелінського, яка відбулась в обласній бібліотеці імені Гмирьова. Бажаючих познайомитись та послухати розповіді військового капелану виявилося чимало. Окрім студентів Миколаївської філії Української академії лідерства, для яких Андрій Зелінський не тільки автор, а й викладач і духовний наставник, на захід прийшли військовослужбовці-морпіхи та активні городяни. Отець Андрій – дуже цікава особистість, і я думаю, що сьогодні ми будемо говорити і про добро, і про зло, і про спасіння душі, і про Бога, і про прощення, про любов, про такі вічні категорії, і як вони в наш страшний час реалізуються, як жити далі, фактично. Андрій Зелінський вже близько 10 років прослужив військовим капеланом Української греко-католицької церкви. Своїм досвідом поділився на сторінках книжок. Адже за час проведення АТО автор побував у найгарячіших зонах бойових дій – Слов'янськ, Краматорськ, Дебальцеве, Широкіно тощо. Часто кажу, що одне з основних завдань українського солдата сьогодні – це не втомитись любити. І от для того, аби він не втомився любити свою сім'ю, свою родину, свою землю, а відтак мужньо відстоювати її, захищати, потребує когось, хто міг би бути поруч і, власне, для того, аби він не втомився любити. Перша книга «Соняхи» є своєрідною даниною пам'яті загиблим товаришам, які назавжди залишилися сторожами вічності на полях українського фронту. Вони, як соняхи, символ сонця на землі, випромінюють тепло та світло зі сторінок книги. Найбільше вразило це історії хлопців, які є фактично моїми однолітками. І, на жаль, так сталося, що вони загинули під час АТО. І це те, що найбільше вражає і змушує задуматися, змушує, і з іншого боку, змушує рухатися далі. Дуже ліричні книжки, насправді, вони про людей, які воювали на Сході, загинули. І все це схоже або на щоденникові якісь записи, або листи до людей. І в кожній книжці є ціла галерея усміхнених портретів. Це загиблі хлопці. І читати ці книжки, і залишатися байдужими чи спокійними просто неможливо. Друга книга, що побачила світ наприкінці минулого року «На ріках Вавилонських», порушує питання самотності. Адже саме це відчуття породжує війна. Воно супроводжує військових як під час боїв, так і після повернення додому.
Отже, як повернутися з війни? Адже кожне суспільство, яке переживає війну, згодом переживає також проблему не лише подолання ворога, не лише перемогу, не лише необхідність досягти перемоги, але перемогти саму війну, яка інколи залишається десь глибоко у людському серці, у людській свідомості, у людській пам'яті. Автор, так би мовити, рефлексує, так він описує свої думки, роздуми щодо того, що відбувається. Це чудова книжка для тих, хто шукає якихось відповідей на свої питання. І я гадаю, в цій книжці багато хто їх знайде. Андрій Зелінський має ще багато серйозних творчих проєктів. Зокрема, на даний час вже готується до видання третя книга, а також в планах Каплану написати казку. Катерина Лисюк, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Перенесли питання про розміщення реклами. Погодили інвестиційну програму «Миколаївводоканалу». Відбулось чергове засідання виконкому Миколаївської міської ради. Зняття з порядку денного одного з ключових питань про дозвіл на розміщення зовнішньої реклами в Миколаєві здивування ні у кого не викликало. Міський голова відправив його на доопрацювання. Одна з причин – недостатньо підготовлена документація. А далі засідання йшло за звичайним планом. Блок опіки, а це 43 питання, традиційно розглянули хвилин за 10. Більше цікавості викликала інвестиційна програма на 2017 рік комунального підприємства «Миколаївводоканал». Інвестиційна програма в сумі 17 мільйонів і фінансується за счет амортизаційних відчислень. 9,5 мільйонів мероприятий по водопроведенню, 7 мільйонів 600 тисяч мероприятий, тобто по водоснабженню, 7,6 мільйона мероприятий по водопроведенню. Проектні роботи, тобто орієнтовно у нас 17 мероприятий, які в процесі будуть подаватися коректировки. Виконком міськради погодив Миколаївводоканалу інвестиційну програму на 17 мільйонів гривень. Однак після затвердження програми виконкомом міськради її ще повинна буде узгодити Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг. А от два комунальних підприємства тільки сьогодні подали на затвердження фінансові плани. До речі, ці документи повинні бути погоджені ще в грудні минулого року. Виконком зацікавила прибутковість комунальних підприємств. Із аналізу фінансових планів з 35 підприємств, які обліковуються, збитки не планує ніхто. Є нульові і є прибуткові. Члени виконкому зробили зауваження доповідачу, що не бачили цих планів, тому голосувати невідомо за що важко. Вирішила це питання відправити на доопрацювання. Я думаю, що якщо там, два тижні ми почекаємо, поки нам зроблять аналітичну справку, як просять, і не вивісять в онлайн ці фінансові плани, я думаю, що це почекає. Погодили на засіданні міськвиконкому зміни тарифів на послугу теплопостачання, що надає «Зоря-Машпроєкт». Відтепер миколаївці, які отримують тепло від цієї організації, платитимуть на 20% більше. Виконком міськради ухвалив і рішення демонтувати незаконні рекламні засоби. У цілому міські служби мають демонтувати 30 таких конструкцій. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. З 2017 року Міністерство освіти і науки змінило порядок виплати стипендій. Розмір пропонується збільшити, число одержувачів – скоротити. А право визначати, кому дати стипендію, а кому ні, передали на відкуп навчальним закладам. Що стане впливати на призначення стипендії, а у кого її відберуть, з'ясовувала Євгенія Голубова. Планується, що з 2017 року стипендію отримають не всі студенти з усередненою четвіркою за підсумками сесії, як зараз, а лише ті, хто займе вищі місця в рейтингу відмінників і хорошистів, складеному вищим або коледжем. УМОН передбачає, що на місце в рейтингу на 90% впливатимуть підсумки іспитів і заліків, а на 10% – наукова робота, громадська діяльність і спортивні успіхи студентів. Сьогодні не змінюються там вимоги до стипендії. Сьогодні змінився підхід до надання стипендії. 90% балів, які складають рейтинг, складає навчальна робота, і 10% складає спортивна, культурна робота, наукова робота і так далі. Про зміни в порядку виплат стипендій розповіли і в університеті імені Василя Сухомлинського, де нещодавно тільки затвердили постанову щодо нововведення.
Рейтинги студентів будуть створені, вже ця робота проводиться, як сказано в постанові Кабінету Міністрів, за трьома напрямками. Це рейтинг буде за факультет, за курс і за спеціальність. Складаючи ці три рейтинги студентів, ми обов'язково знайдемо кращих, і цим кращим буде призначена стипендія. Також пропонується збільшити стипендії, але скоротити число тих, хто її отримає, змінивши законодавство. Зараз законом передбачено, що одержувачів стипендій не може бути менше 66% і більше 75% від числа студентів вишу. ОМОН пропонує скоротити їх до 50% або навіть до 40%. Якщо хтось знайомий з математикою, то якщо є вихідний параметр і є два вхідних параметра, то не можна отримати і 75%, і четвірку. Чи четвірка, чи 75%. Від 40 до 45% студентів можуть претендувати на стипендію, починаючи з лютого цього року. У вишах 3-4 рівня акредитації звичайна стипендія становитиме 1100 гривень, підвищення – 1600. Відмінникам, які навчаються на складних спеціальностях – це математичні, технічні, природничі науки – обіцяють платити 2036 гривень. Ну, это хорошо, но достаточно странная система, и пока немногие ее поняли. И достаточно сложно высчитывать баллы наперед. Многие подумали, что они слетят с стипендии. Не доставляет особенно удовольствия. Во-первых, просто потому, что они изменили систему выплат, и все стало очень непрозрачно, непонятно для нас, обычных ребят. Студенти все обурили, потому что раньше могли просто отримувати стипендию, звичайний розмір, и не было такой великой конкуренции между ними. Але студенти зараз розподілилися на два табори, скажімо так, ті, що за, і ті, що проти, тому що їм було краще отримувати ту стипендію, яка була, але отримувати. Тепер же буде конкуренція. Цього року в проєкті держбюджету на стипендії закладено майже 5 мільярдів гривень, як і в 2016-му. Цих грошей з урахуванням підвищення виплат вистачить лише 43% студентів. Раніше цей показник був на третину вищий – 68%. Тож, що принесуть далі такі нововведення, залишається чекати. Євгенія Голубова, Руслан Іванов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. 28 та 29 січня в Миколаєві відбудеться перший в цьому році фрі-маркет. Під час акції можна поділитись власними речами. Вподобаний одяг, іграшки, книжки можна забрати собі безкоштовно і назавжди. Значить, треба щось продати. А що? А щось ненужне. Щоб продати щось ненужне, потрібно спочатку купити щось ненужне, а у нас грошей немає. Кілька перших фрі-маркетів вже проходили у місті, але не мали великого розголосу. Цього разу організатори знайшли локацію, що підходить до ідеї не тільки меблями, а й власником. Це творча майстерня з окремим торговельним приміщенням. Роботи з наповнення вже розпочато. Для мене фрі-маркет – це не стільки мероприятие, скільки воплощение ідеї о том, що можна допомагати друг другу, можна допомагати друг другу бути більш організованими, відповідальними. Основна концепція цієї мастерської, собственно, розширяти в людях можливості займатися творчеством, благотворительністю, допомагати другим людям. Мета подібних заходів складна і проста водночас. Спершу складається враження, що можна додатково навести лад у шафі або коморі і не шукати нових власників речам. Многие звонят, интересуются и радуются наконец-то, что они нашли, куда деть свои вещи, которые им не нужны. И многие приходят, когда приходили на прошлые фримаркеты, радовались, что они нашли что-то для себя. Книги, там, допустим, учебники детям, какие-то вещи, которые они давно хотели, но нигде им не попадались. Якщо придивитися уважніше, то можна зрозуміти – головні речі в житті – не речі. Можливість допомогти іншим – поспілкуватися, дізнатися нове про оточуючих та про себе, провести вільний час в іншій атмосфері – запрошують організатори. Помимо обміну, ще плануємо посидіти, попити чаю, пообщатися по поводу фрі-маркету, може якісь екологічні питання піднімати. Речі, які не знайдуть нового власника, будуть відправлені до 25-ї загальноосвітньої школи. Там збирають речі, які будуть віддавати на благотворительність, тобто будуть сортувати вже прямо в школі речі, які підуть діткам в інтернат, або в дом престарілих, або в АТО. Тобто вони прямо в школі будуть їх відсортувати, і ми всі речі відвеземо туди.
28 та 29 січня з 11 до 16 години стати відвідувачем фрімаркету можна за адресою 6 Слобідська, 11, вхід із двору. Ганна Бадіна, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині правоохоронці оперативно затримали зловмисників, які, погрожуючи зброєю, відібрали у чоловіка автомобіль. Викрадення сталося в місті Нова Одеса. Про це 25-річний автовласник повідомив до місцевої поліції. За словами потерпілого, напередодні він та мешканець міста Вознесенська обмінялись машинами. Заявник розмістив оголошення про продаж свого транспортного засобу в інтернет-мережі, і клієнт знайшовся майже одразу. Чоловік запропонував в обмін на стару Хонду постраждалого свій Hyundai Cooper. Потерпілий погодився, не роздумуючи, вважаючи пропозицію безсумнівно вигідною. Ми зустрілися, він прийшов, цеплявся до той Хонди, до мелочів, там гниле, там, ну таке, як. Таке як відчуття, наш, ну, як перекуп, грубо говоря, сказати вам. Ну і я йому согласилася, все, я йому два ключі дав, він мені один ключ дав. Незнайомець запевнив, що з транспортним засобом усе гаразд, хоча він втратив на нього документи та зазначив, що проблем з їх відновленням взагалі не бачить. На цьому водії порозумілися, обмінявшись номерами мобільних телефонів, вони розійшлись кожний з новою автомашиною. А вже ввечері на щасливого власника авто чекав неприємний сюрприз. На темній дорозі в рідному місті на нього напали кілька невідомих. Відлупцювали і, погрожуючи зброєю, забрали омріяний Hyundai Cooper. Я бачив пістолет, бачив світло, що воно чи настояще, я не буду казати, бо я не знав, яке воно. Страх узяв і побіг собі, чую ззаді вистріл і все. Викрадачі втекли разом з автомашиною, а заявник звернувся по допомогу до поліції. Зловмисників затримали за планом перехоплення по гарячих слідах. На теперішній час особи, які скоїли злочин, затримані, речові докази вилучені, тобто автомобілі, які були відібрані, а також зброя. Викрадачі віком 18 до 31 року знаходились у Вознесенську. Всі четверо були затримані в порядку статті 208 Карно-процесуального кодексу України та зараз знаходяться під вартою. Їм загрожує від 7 до 12 років з конфіскацією майна. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Рік Організацією Об'єднаних Націй оголошено роком міжнародного сталого розвитку туризму. З цієї тематики організовано кілька лекцій і в Миколаєві. На першу подібну зустріч запросили студентів. Майже кожен з нас подорожує країною чи навіть світом. Аби розповісти студентам, як добре відпочити та не завдати шкоди навколишньому середовищу, на захід запросили організатора туристичних походів, який працює у напрямку розвитку туризму. У нас є приклади інших країн, Грузія, Швейцарія, Ісландія, навіть Турція. Тобто у них і природу вони достатньо стараються зберігати. При цьому багато туристів, які їздять, іменно подивитися на природні пам'ятники цих країн. Головна мета сталого туризму – не завдати шкоди тій місцевості, в якій відпочиваєш. Та окрім цього, є ще декілька складових. Ми сьогодні плануємо зі студентами подробніше розглянути цю тему. Это туризм, который минимизирует негативное воздействие на окружающую среду от обычного, да, по сравнению с обычным туризмом, и который учитывает экологические, экономические и социальные аспекты. Валерія навчається на другому курсі за спеціальністю екологія. Про сталий туризм знає небагато, тож цей захід виявився для дівчини корисним. Нас, как студентов-экологов, учат тому, чтобы мы защищали окружающую нас среду и пропагандировали это. Сегодня нам рассказывают про интересное путешествие, гость программы нам рассказывает про свое путешествие в Исландию. Концепція сталого туризму в Україні запроваджена у 2006 році та вже набрала обертів. Крім лекцій і зустрічей, екологи співпрацюють з громадськими організаціями та розробляють спільні проєкти щодо збереження природних пам'яток. Наталя Забазнова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. В обласній бібліотеці для юнацтва в рамках бенефісу молодіжних стартапів «Нова генерація лідерів» відбулась зустріч студентів Миколаївського політехнічного коледжу з художницею Світланою Чебановою. Співробітники бібліотеки започаткували цикл заходів для молоді – бенефіс молодіжних стартапів, задля ознайомлення школярів та студентів з молодими лідерами – людьми, які вже мають досягнення в своїй сфері діяльності.
и не просто с ними познакомить, а именно на жизненных примерах этих лидеров показать, что все в руках. Вот человек, который сделал сам себя, неординарная личность, творческая, интересная, креативная. Самое лучшее, что я могу им сказать, это новость о том, что можно жить увлекательно и интересно и делать свою жизнь интересной для себя самому. Захід отримав назву «Художній вернісаж» – «Art from Heart» або «Мистецтво від почутого». І трохи згодом розумієш, чому. Адже все те, про що розповідала Світлана, розповідала вона про свої починання, кар'єру та про невдачі, з якими вона стикалась, завжди були пов'язані з мистецтвом. Я дивлюся на свою життя, я розумію, що від себе не вийдеш. Тому воно зробило, воно мене знайшло в 24 роки, взяло мене за жабри і сказала: «Рисуй, Света, рисуй». І, собственно говоря, я довго сопротивлялась, но потім как-то стало получаться, і дуже логічно це пішло по життєвим событиям. Порадила Світлана студентам і те, що не варто ховатися за чиїмось зв'язками. Варто в першу чергу все робити самому та для себе. Адже тільки тоді це дасть справжній результат. Многие стремятся за быстрым успехом, за быстрым какой-то, за быстрым делом, за быстрым бизнесом, за быстрой прибылью. Но лучшее, самый качественный подход в любом деле для человека, мне кажется, это когда человек и его дело растет как дерево. Последовательно, изо дня в день, методично раскрывая веточку, листочек, цветочек. На початку 2016 року художниця запустила у продаж серію листівок тиражем в 1000 примірників з зображенням Соборної площі. А усі виручені кошти пішли на допомогу медикам, які рятують життя в зоні антитерористичної операції. Студенти, в свою чергу, цікавились, що надихає молоду художницю на створення картин. С ее работами мы встречались только вот сегодня, но очень понравилось мне лично. Красивые иллюстрации книги. Вот, хотим лично задать вопросы, узнать побольше о творческих успехах. Человеку очень приятно, что в нашем городе есть такая художница. На зустрічі був присутній художник-початківець, який не прогавив можливості зустрітися з професіоналом та поставити питання, що його цікавлять. Какие все-таки она предпочтения делает? Рисовать в графике без добавки цветных деталей или все-таки делая акценты на чем-то? Чтобы она рассказала, как она стала такой художницей, почему она вообще нашла рисование в своей жизни, может, советы какие-то даст. Бенефіс відбувся в невимушеній обстановці та в режимі «Питання-відповідь». Євгенія Голубова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Поринути у чарівний світ казки та згадати своє дитинство мали змогу студенти Миколаївського коледжу культури та мистецтв. На базі закладу відбулась зустріч із місцевою письменницею Вірою Марущак. Молодь ознайомилася із новим оповіданням письменниці – різдвяною казкою «Гомін білого інею». Перенести усіх присутніх у затишну атмосферу Різдва організатори заходу спробували за допомогою музичного супроводу. Студентів попросили заплющити очі і увімкнути уяву, слухати серцем, щоб відчути усю чарівність свята, що супроводжується солодким присмаком дитинства. Ми обрали таку цікаву форму, як театр на слух. Для цього твору ми взяли оповідання миколаївської письменниці Віри Іванівни Марущак і намагалися донести до слухачів його саме в такій формі, щоб вони не бачили, що буде відбуватися, а все це відчули через свої інші почуття, тобто через слух, через запах. Ці заходи допомагають пізнати студентам історію рідного краю, літературу рідного краю, особисто познайомитися із письменниками рідного краю, ну і, звичайно, виявити свою творчість. Писати Віра Марущак почала ще зі шкільної лави. Однак становлення її як письменниці відбулося у студентські роки. Першу освіту вона отримала у даному коледжі, тоді – училищі культури. Період навчання став важливим етапом у житті письменниці, адже саме тоді в ній зародилася любов до української літератури. На сьогодні під авторством Віри Іванівни вийшли вже 10 книжок. Її історії про найчарівніший період життя людини. Презентоване оповідання – це спогади із дитинства автора. Це і казки, це і оповідання для юнацтва, тому що, на жаль, саме ця
аудиторія юнацька залишається поза увагою письменників. Я рада, що я можу дати і діткам нашим, і юнакам щось покласти в їхню душу. Студенти коледжу та гості заходу поділилися своїми враженнями від почутого. Мені дуже подобалось, тому що це необычно. У нас в коледжі ще такого не було. Ну, я, по крайней мере, ще не присутствовала на таких праздниках, як сьогоднішній. І хотілося б, щоб побільше було таких праздників, щоб ми розвивали своє воображення. Мені здається, це діти, які тут є в залі були, студенти, вони це прочувствували. Вони відчули цю казковість, цю незвичайність. Особливо дуже красиво звучала колядка, вона надзвичайно гарно звучала, звучала гарно музика. І, безумовно, без цього тексту, без цієї такої атмосфери, ми б, навірно, не змогли так проникнутися цим оповіданням. Оповідання Віри Іванівни найрізноманітніші за тематикою. Це і оповіді про воєнне лихоліття і про період Голодомору в Україні. Однак у переважній більшості книг висвітлюються події, учасником яких була сама письменниця. Олена Спірюгова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Творчий вечір відомого миколаївського композитора Тетяни Ярової відбувся в концерт-холі «Юність». Також на заході було презентовано третій аудіоальбом. Ще за годину до початку творчого вечора Тетяни Ярової в концерт-холі «Юність» почали збиратися шанувальники творчості композиторки. Це і люди похилого віку, і вихованці муніципального театру, студії естрадної пісні, а також друзі та колеги. Солістка нашого колективу виконує пісню на стихи Анни Ледік і Тетяни Ярової. Песня «Цыганка Вера». Ну и, безусловно, конечно, здесь к песне прилагается еще плюс танец и плюс аккомпанемент. Вот поэтому сегодня весь коллектив сегодня участвует на этом мероприятии. Песня очень веселая, энергичная. Думаю, что всем понравится. Всех заведет эта песня. Буду сегодня стараться. У залі повний аншлаг. Цього вечора Тетяна Ярова презентувала нові пісні з нового, вже третього аудіоальбому. Туди увійшли 19 композицій. Назва символічна – «Експрес». Ко мені названня прийшло ще до того, як був альбом. Ну, назвала його «Експрес», тому що це названня такого неоднозначного толкування. «Експрес» – це може бути і експресія, і може бути скорость від слова «експрес». Тобто я люблю такі і произведення абстрактне, і названня абстрактне, щоб у них було кілька толкувань. Над створенням аудіоальбому працювала Тетяна Ярова понад 2 місяці. Композиторка розповідає, якщо для написання попередніх двох знадобилося більше часу, то тут надихали рідні та близькі люди. На сьогоднішній день, я вважаю, навіть більше роблять, чим якісь проповіді політиків наших, і більше, мабуть, торкаються струн нашої душі, і більше, мабуть, надихають тих патріотичних почуттів сьогодні нашій молоді. Випустити новий аудіоальбом допомогли небайдужі миколаївці, які підтримують талановитих земляків. Прослухати композиції вже незабаром можна буде у відкритому доступі. Наталя Приходько, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. В Індії надзвичайно турботлива мавпочка усиновила бездомне цуценя. Мережу інтернет підкорила відео, на якому матуся стежить за дитинчам. Мавпочка тягає цуценя вулицями міста, заходить з ним на місцевий ринок, де індуси знімають на відео і фотографують незвичайну пару. Щеня вже звикло до постійних переміщень на руках у макаки і, звичайно, стрибає разом з мамою на високі паркани і огорожі. Місцеві жителі намагаються підгодовувати сімейку і залишають для них на вулиці мисочки з їжею. Макака дуже трепетно ставиться до цуценяти, охороняє його від людей, обіймає і не відпускає малюка від себе ні на хвилинку. І на цю годину в нас всі новини. Ми продовжуємо стежити за подіями в місті та країні. Я прощаюсь з вами до наступних зустрічей на телеканалі «Миколаїв». Бережіть себе!